Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чучко. І спочатку коротко про головні події дня. Відсьогодні на телеканалі ЮА Тернопіль розпочнеться передвиборна агітація кандидатів-мажоритарників області і представників партій. Троє дітей з інвалідністю, які взяли участь у тернопільському проєкті «Мрія на всіх», піднялися на Говерлу. Сьогодні на телеканалі ЮА Тернопіль розпочинається політична агітація кандидатів-мажоритарників області і представників політичних партій. В який час і в якому порядку це відбуватиметься, вчора під час жеребкування визначила окружна виборча комісія номер 163. Ці ефіри проводяться за кошти Центрвиборчкому і триватимуть до 19 липня. Кожен кандидат мажоритарник, так званий, отримає по 20 хвилин ефірного часу. Кожна партія отримує також 20 хвилин, але для партій ефірний час з двома відрізками по 20 хвилин. Матеріали передвиборчої агітації будуть в ефірі з 19 по 22 годину, з 6 по 19 липня цього року включно. Жеребкування проводили двічі. Спочатку витягували імена кандидатів-мажоритарників, потім політичні партії. Оголошував їх заступник голови окружної виборчої комісії Павло Василиця. 20:35 і 21:11. Політична партія «Європейська Солідарність». Проводили спочатку жеребкування кандидатів. Жеребкування ми проводили всіх кандидатів по всіх виборчих округах. Тобто 69 кандидатів і 22 політичні сили. Конверти були покладені прізвища кандидатів і назви політичних партій. Спочатку провели жеребкування за кандидатів, тоді за політичні партії. Все з барабану витягували чисто випадково жеребкування. У списку, де вказано час і послідовність виступів в ефірі, є 69 кандидатів народні депутати, які балотуються у 5 виборчих округах Тернопільської області. Також ефір надаватиметься представникам політичних партій, які беруть участь у виборах. Їх є 22. Кількісний і якісний склад дільничних виборчих комісій у 163-му виборчому окрузі затверджено. Про це сьогодні повідомив голова округу Юрій Гумен. За його словами, кількісний склад комісії буде опубліковано сьогодні на сайті Тернопільської міськради. До понеділка голови комісії мають забрати постанови про їхнє створення і провести перші засідання. Секретар окружної виборчої комісії номер 163 Олена Ткач телефоном розповіла нам, які питання розглядали сьогодні на засіданні комісії. Вирішували сьогодні про розміщення передвиборчої агітації в регіональному друкованому засобі масової інформації, тобто обрали газету «Свободу». Це інформація про жеребкування на телебаченні і взагалі передвиборча будь-яка агітація кандидатів чи партій. І про затвердження агітаційних плакатів, тобто це плакати, які будуть розвішені на ДВК. Затвердили, хто буде займатися, яка фірма. Також сформували дільничні виборчі комісії на 164-му, 165-му, 166-му і на 167-му окрузі, повідомили представники цих окружних виборчих комісій. Дільничні комісії почнуть працювати з 8 липня, вибори до Верховної Ради мають відбутися 21 липня. Ознайомитися з інформацією про кандидатів, які балотуються по округах Тернопільщини, можна на нашому сайті ЮА Тернопіль. Територія на кладовищі у Чорткові, на якій вирили котлован для будівництва меморіального пам'ятника воїнам Української Галицької армії, може бути збірним воєнним цвинтарем початку ХХ століття. Про це сьогодні розповів голова громадської правозахисної організації «Гельсінська ініціатива 21» Олександр Степаненко. За його словами, це можуть бути захоронення учасників Україно-Польської і Польсько-більшовицької війни. Решті 15 людей. Хто ці люди, поки що невідомо. Якихось артефактів, які можуть наводити на думку, хто саме був похований на цій ділянці, невідомо. Орієнтовно на цьому кварталі мав би бути воєнний цвинтар вояків Української Галицької армії і Української Народної Республіки. Але чи в котловані розкриті саме ці поховання, невідомо. Поруч є Чорткові воєнний цвинтар польських вояків. Є могила сотника Володимира Петушевського, який заповідав, щоб його поховали поблизу стрільців. Тобто десь поруч можуть бути поховання
Стрілецькі. Для того, щоб точно визнати це місце, важено, звичайно, не з використанням важкої техніки, не ковшем екаватора, а вручну, зробити ексгумацію цього квадрату і дослідити всі рештки, які будуть знайдені. На цих фото ви бачите виритий котлован і захоронені на цій ділянці останки. На цьому місці запланували звести меморіал воїнам Української Галицької армії, які брали участь в наступальній операції проти польської армії. Цю операцію назвали «Чортківська офензива». Члени громадської організації «Альтернатива Чортків» зупинили хід будівництва. За словами голови цієї організації Анатолія Петльованого, з території цвинтаря вивезли близько 120 кубометрів землі. В них містилися останки з похоронами. Прийшли позавчора на цей цвинтар. Ми хотіли просто подивитися, як ведуться роботи, на які вони стадії. І ми хотіли, власне, перемірити ще раз рулеткою з Володимиром Добрянським. Ми домовилися, що ми прийдемо туди. Він прийшов раніше, побачив цей весь безлад, побачив ці черепи, побачив цю яму, побачив, як грейдери, екскаватори вже збираються зробити цю яму щебенем, зливати її бетоном. І він, власне, він і Володимир Мармус, бувший політв'язень, вони двоє почали зупиняти і зупинили ці роботи. Ось ми вже під'їхали трошки пізніше і теж почали піднімати шум, але вже була на місці поліція. 5 липня чортківські поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом наруги над похованнями, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські встановили, що фірма-підрядник ВДТ «Явір», яка здійснювала земельні роботи, орієнтувалася на висновок, згідно з яким поховань на місці копання котловану не мало бути. Зв'язатися з керівником цієї фірми Юрієм Глуховим, щоб отримати коментар щодо цієї ситуації, нам не вдалося. Замовником будівництва меморіалу є обласне управління лінія капітального будівництва. Вартість близько 13 мільйонів гривень. Договір про будівельні роботи укладено 14 червня. Завершити його мали 31 грудня 2020 року. Зараз будівництво меморіального пам'ятника зупинено. Триває досудове розслідування. 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів Української Галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. Троє дітей з інвалідністю, які беруть участь у тернопільському проєкті «Мрія», на всіх піднялися на говерло. Це 12-річна Людмила Матвійчук і 8-річна Ангеліна Гах з Тернополя і 12-річна Олександра Колісник з Бахмута Донецької області. Допомагали їм здійснити мрію, а саме піднятися на гору, 20 волонтерів та організаторка проєкту «Мрія на всіх» Лілія Проць. Підйом і спуск тривав майже 6 годин. Зараз на відео ви бачите, як на вершину піднімається з допомогою волонтерів Олександра Колісник з Донеччини. Дівчинка не може пересуватися самостійно, тому волонтери несуть її на спині. Не вся команда, всі розтягнулися, кожному вдавалося не дуже. Комусь краще, комусь трошки не краще, але ми це зробили. Ну що, Саша, як? Саша, давай, ми в прямому ефірі, передавай вітання Україні, хто побачить тебе, почує. Класно. З Тернополя діти разом із батьками і волонтерами виїхали вчора, проводжала їх і наша кореспондентка Марта Журавель. Учасники проєкту «Мрія на всіх» збираються на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Його ініціаторка Лілія Проць показує, як нестимуть на говерло Олександру Колісник, яка не може самостійно пересуватися. А це від туристичного спорядження спеціально на рюкзак, на наплічнику тут ставиться і така основа, такий каркас. А тут же це все хлопці спеціально під кутом, вони там все робили, от навіть шурупи все пробували, все. І от сідається. І так будуть нести. Саша буде дивитися вниз, а хтось буде нести таке зручне. Буде 6-7 хлопців нести, будемо надіятися. Ну і цього року ми зробили ще двох дівчаток взяли, бо
в силу фізичних ми не маємо можливості, як кажуть, кожен місяць забігати на Говерлу, тому що ми всі працюємо і в нас є багато різних проєктів. Тому вирішили, щоб навіть мрія, вона така була цінною, краще це робити раз в рік, але щоб всі, хто може, до цього доєдналися. Щоб здійснити мрію піднятися на Говерлу, Олександра Колісник разом із матір'ю приїхали до Тернополя із Бахмута Донецької області. Давня Сашкіна мрія, так, Сашка? І ми написали Лілі, і вона з радістю согласилась. У мене трусяться колінки і стучать зуби, а вона дуже спокійно на все це реагує. Я думаю, будуть емоції там, наверху. Так, Санька? Я думаю, що там буде дуже гарний краєвид. Я спокійна. Разом з Олександрою на найвищу вершину України піднімуться дві дівчинки з інвалідністю. 12-річна Людмила Матвійчук і 8-річна Ангеліна Гах. Минулого року, коли піднімався Сергійко на Говерлу, ми з Людою вболівали, бо це з нашої школи. І Люда каже: «Мамо, я би так само хотіла на Говерлу». Але це просто така мрія була, і ми навіть її не обговорювали і не думали. Я навіть не сподівалася, що мрія дійсно здійсниться. Я маю надію, що буде все добре, будемо здорові і ми піднесемося на Говерло. Давно моя мрія, що я хотіла піднятися на Говерло. Переживаю. Мені Ліля Проц написала, ну, чи би хотіли ми би поїхати ніби на цей на Говерло, а так, ну, я не знала за проект такий, що ніби що може здійснити мрію. Ну, самі ми би явно, ну, я би не ризикнула з дитиною, ну, а через Лілю, то воно все, ніби що волонтери є, будуть допомагали, то ми так ризикнули. Роман Задорожний – один із чоловіків, які нестимуть Олександру Колісник нагору. Торік він також долучався до проекту «Мрія на всіх». Більшість з нас – це мандрівники, туристи, ми вже ходили в гори неодноразово. Крім того, багато хлопців, вони бігають багато, вони бігають гірські забіги. І, в принципі, нічого незвичного в горах вони не побачать. Єдине, що буде трошки інше, трошки більше навантаження. Цього року так у нас теж 6. Ось і інші, хто будуть задіяні якраз в допомозі з учасниками, які будуть йти самостійно. Учасницею проекту «Мрія на всіх» є продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Бойндас. Моя місія в цій всій справі – це висвітлення. І оскільки телеканал «UA Тернопіль» – інформаційний партнер, то ми будемо теж, думаю, що стрімити, виходити на трансляцію наживо. І потім розкажемо, як все відбулося, власне, саме сходження. На цей проект витратять близько 20 тисяч гривень, розповіла ініціатор Лілія Проць. Кошти збирали на благодійному забігу «Благодійна миля». Також долучилися люди зі всієї України. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Минулого року учасником проєкту «Мрія на всіх» став тернополянин Сергій Ткачук. Його підняли на Говерло 9 липня. Здійснити це допомагали 20 осіб. Хлопчика на Говерло на спинах несли 7 чоловіків по черзі. Під час мандрівки співали гімн проєкту «Мрія на всіх», пісню «Далі» тернопільського гурту «Фіра». «Мрія на всіх» – це проєкт, який ініціювала тернопільська спортсменка Лілія Проць у 2018 році, щоб допомагати людям з інвалідністю здійснювати мрії. Ось такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора усім нам і до зустрічі в ефірі з наступного тижня.